Вітаю вас у ефірі «Таврійські новини». Підбиваємо підсумок сьогоднішнього дня. З 7 липня в студії Анна Коробова. Поговоримо про такі події. Європейським цінам – європейську зарплату. З такими лозунгами вийшли представники профспілкових організацій на всеукраїнський марш протесту під стіни Кабінету міністрів та Верховної Ради. Влада запевняє, ямковий ремонт шляхів, що ведуть до курортних зон, завершено. Розпочато другий етап – поточне відновлення дорожнього покриття. Україна – кордон АТО. Саме так назвала виставку своїх робіт литовська художниця Беата Куркуль. Як і в реальності, на її картинах наша держава бореться і не здається. Про це та інше докладніше. Європейським цінам європейську зарплату. З такими лозунгами вийшли представники профспілкових організацій на всеукраїнський марш протесту під стіни Кабінету міністрів та Верховної Ради. Представники трудових колективів з усіх регіонів країни з'їхались до столиці, аби протестувати проти шокуючого підвищення тарифів на газ та інші комунальні послуги. Чи почули людей можновладці? Спеціальний репортаж з Києва. Стоп драконівським цінам на газ, субсидії непрацездатним, працівникам гідні зарплати. Такі вимоги були на плакатах протестувальників. Українців змусила вийти на центральній вулиці столиці шокова тарифна терапія. Кожен розуміє, що з новими розцінками на опалення, воду, газ і електроенергію зарплати звичайного працівника не вистачить ні на що. І люди зубожіють. Херсонці також доєднались до акції протесту. Все работники культуры Херсонской области поддерживают акцию протеста против повышения цен на жилье, газ, против повышения цен по социальным проектам. А также мы хотели добиться от руководства жить по правде. Ті тарифи, які повинні бути з 1 липня, то невиносимо для людей, особливо тих, які представляю я як медичний працівник. Люди залишились з мінімальною пенсією, без зарплати, без роботи, а тут підвищують тарифи. До яких пор можна терпіти все це? Люди приїхали сюди відстоювати свої інтереси, свої требування, прекратити такое повышение цен. Неправильно, когда в государстве за субсидии должны идти и просить те люди, которые зарабатывают эти деньги. Самое главное, эти субсидии они дают тем людям, у которых официально минимальная зарплата. Мы получаем белую зарплату, мы полностью отдаем все налоги, и при зарплате 5000 у нас минимальные субсидии. Те люди, которые рядом работают, а это миллионы предприятий, которые получают в конвертах даже больше нас, они идут и с минимальной зарплатой получают эту субсидии. Государство не думает о тех, которые зарабатывают деньги, которые приносят государству доход и развивают предприятия. Вначале надо поднять экономику, дать людям работу, возможность зарабатывать и только тогда повышать тарифы. Мы понимаем, что они могут быть ниже рыночных там или какие они должны быть. Но вначале надо возможность дать людям заработать эти деньги и потом уже требовать оплату этих тарифов. Тарифы не единая проблема для працюючого населения. Люди вимагають, аби їх праця оплачувалась гідно і їм не потрібно було оформлювати субсидії. Профспілки України вимагають підняти зарплату до фактичного прожиткового мінімуму 3000 гривень, а середньо до 8-10 тисяч. Ми вимагаємо підвищення заробітної плати, підвищення пенсії, підвищення стипендії. Ми вимагаємо перегляду корзини потребительської. Ми вимагаємо, щоб люди жили по європейським цінам, тобто зарплата була у людей і європейська. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман, який зустрівся з представниками ФПУ, запевнив, що восени уряд запропонує українському парламенту варіант забезпечення справедливої системи нарахування оплати праці, який буде розроблений спільно з профспілками. А Мінсоцполітики глава уряду доручив врахувати пропозиції останніх у проєкті Генеральної тарифної угоди між Кабміном та профспілками. Юлія Кісліцина, Олексій Соловйов, телеканал «Скіфія». З другої спроби сьогодні депутати Херсонської міської ради продовжили роботу над порядком денним 8-ї сесії. Нагадаємо, що першу частину засідання провели 24 червня, тоді вирішити усі питання не дозволив занадто високий емоційний градус у залі. Чи вдало склалася спроба номер 2, знають наші журналісти. 15 хвилин на розкачку. На початку другого засідання 8-ї сесії депутати вже традиційно довго не можуть зареєструватись. Атмосфера в залі, порівняно з минулим разом, більш спокійна та налаштовує на конструктив. На початку засідання слово надають учаснику АТО. Обурений боєць не стримує емоцій і вимагає справедливого і гідного ставлення до себе і побратимів.
Мы не для того там воевали в 2014-2015 году, чтобы здесь просто издевались над нами. Нам дали землю. Спасибо большое. Два года. Не рассматривайте ни подвод воды, ни подвод газа, ни подвод света. На той сессии этот вопрос звучал, но звучал в комплекте с вашими ресторанами, барами. Зачем вы это делаете? Зачем вы всовываете все в одно? Зачем вы спекулируете нами? Підтверджують ці слова і родичі загиблих. Кажуть, землю дали без води, світла та інших благ. І комунікації ніяк не підведуть. Ви самі тільки що озвучили, що мільйони вложено для того, щоб почались ці роботи по проведенню нашим чатком води і світу. Але на сьогоднішнє число вже 7 июля. З початку року, коли виділено бюджет на фінансування, нічого не робиться. Люди не дозволяють до кінця року списати ці гроші, які витрачені, а учасники потім не з'являться. Депутатський корпус такі виступи оживили. Міський голова у відповідь наголошує – роблять усе, що можуть. Пришвидшенню деяких питань на заваді – бюрократичні перепони. Але їх обіцяє подолати. Дано доручення підшукувати можливість виділення земельних ділянок воїнам АТО. Всі земельні ділянки, які виділені учасникам АТО, розподіляються виключно самими учасниками бойових дій, їхніми командирами, командирами їхніх батальйонів. І жоден чиновник міської ради не втручається в ці процеси. Вони самі визначили пріоритети – загиблі, поранені, їхні родини. Або там потім йде по черзі по напису подання заяви на виділення земельної ділянки. Якщо, можливо, воно не так оперативно рухається, ну це є певні вимоги законодавства, є певні процедури, що від першого подання заяви до отримання вже права власності проходять місяці, а дуже часто, можливо, рік і більше. Тому, якщо треба прискорити когось з чиновників, ну будемо прискорювати. Але що стосується уваги і пошани для цієї категорії людей, я переконаний, що вона присутня в цій будівлі обов'язково. Після доволі оптимістичного старту, далі конструктив у залі почав потроху згасати. Порядок денний нині був насичений, передовсім на земельні питання, договори оренди, дозволи на будівництво тощо. Їх розгляд просувався аж занадто повільними темпами. До деяких питань народні обранці повертались по кілька разів. Як завжди, злагодженій роботі завадили дрібні чвари, підігріті політичними протиріччями. І це знову не на користь ні місту, ні вирішенню господарських питань. Сесійні питання, вони заговорюються. Вони не обговорюються, вони заговорюються. Є одна думка, є інша думка. Хоча, чесно кажучи, до цього відпрацьовано все у всіх комісіях, винесено кордраду, але їх сьогодні ламається, кажуть, кордрада щось не то проголосувала, кордрада не така, давайте розгонимо кордраду. Ну, є певне непорозуміння депутатського корпусу, воно продовжується, і це впливає на прийняття рішень. Одна частина зала незадоволена чимось, вона бойкотує прийняття рішення. Ну, тут же ж саме така ж сама реакція інші частини зали, інших політичних сил. Мені дуже сумно визнавати, але політика дуже активно присутня в цій залі. Коли вирішуються господарські ці питання, втручаються політичні сили. І, знаєте, особливо зараз, напередодні оцих перегонів парламентських, намагаються зробити якісь там заяви популістичні. Доволі повільними темпами, але справа таки рухалась. До перерви дійшли до 79-го питання. Решту розглянули після обіду. Ксенія Сіліна, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія». Хотіли створити ОСББ, а замість того залишились без світла у під'їзді та без ліфтів у багатоповерхівці. Жителі будинку на Комкова 90, що у мікрорайоні житло-селище, вже більше місяця у літню спеку змушені діставатися своїх квартир пішки та у повній темряві. Енергопостачання зникло через оголошений ЖЕКом борг у майже 64 тисячі гривень. Однак люди кажуть, що це лише 20% неплатників, а інші 80% страждають. І чомусь це відключення сталося одразу після установчих зборів з метою вийти з комунальної контори та створити ОСББ. У ситуації розбиралась наша знімальна група. Люди кажуть, що борг у 64 тисячі не накопичився за два дні. І чомусь раніше про це не повідомлялось. 28 апреля у нас було учредительне собрання, на котором присутствовала Ніна Нарімановна Савіна, начальник товариства «Україна». Ми вирішили створити ОСББ. Она нам пожелала счастливого пути и ушла. После этого у нас были вывешены, значит, списки
долгов по дому, тех квартир, которые не оплачивают. И буквально через неделю было отключено облэнерго, полностью электричество, коммунальное электричество по дому. То есть по подъездам, и все лифты стали и не работали. Когда мы обратились в ЖЭК, на каком основании нам был отключен свет, нам сказали, что у вас задолженность 60, ну, там где-то 64 тысячи, вот, и 47, то есть это 47 квартир неплательщиков. У нас 250 квартир. 47 квартир это составляет всего лишь 20% от дома. Вот. И поэтому 80% людей оплачивают полностью коммуналку. И мы начали говорить, почему люди, которые 80% должны страдать из-за того, что Савина не проводила свою должную работу, тому, щоб люди платили за боргованість. Найбільш обурені літні люди, які зазвичай сплачують за усі комунальні послуги вчасно з останніх копійок. Тепер прогулянка на вулицю назад стала для них випробуванням. Я оплачиваю за все. Я не знаю, почему лифт молчит, потому что они же ведь теряют свои доходы. Люди не покупают карточки. У нас лифт по карточкам. Ну что, я купила карточки, они у меня лежат, я ими не могу пользоваться. Більш того, мешканці жаліються на бліг та пацюків. Прежде чем же мне открыть дверь, выйти на работу, я должна проверить, нет ли по три штуки сидят возле двери. Это ж ужас какой-то. Блок сколько? Что я не сплю ночами, ни днем, ни ночью. Прыгают. И уже постели повытаскивала, и ковры постаскивала. Хлорофосом уже отравилась, и животные я отравилась. Уже вот такие бутылки оно. А блох – это невыносимо. До цих неприємностей додалися й бюрократичні проблеми. Створити ОСББ та підготувати усі необхідні технічні акти прийому-передачі житлового будинку та укласти нові договори з обленерго стало неможливим, адже у визначених у наказі департаменту ЖКГ строках з 1 липня досі жодних актів не склали. Коли я з цим приказом поїхала в товариство «Україна», к Савиной Нине Наримановне. Значит, она сказала, что в эти сроки мы не успеваем это все сделать. Я спросила, когда у нас будет акт приема-передачи. Мне сказали, что акт приема-передачи будет 15.07, а с обслуживания она нас снимает 1.08. То есть вы представляете ситуацию, что мы до 1.08 должны еще находиться на их обслуживании. Мы не имеем права заключить договор с обленерго для того, чтобы нас подключили к питанию. Аби прояснити ситуацію, ми звернулися безпосередньо до управління житлового господарства. Спеціаліст, готовивший приказ, ошибся. Знаете, есть такое человеческий фактор, можно так сказать, и поставил с 1.07, хотя по процедуре, по закону, до 1 августа, да. Що ж до проблем з ліфтом, то це стосується багатьох підйомників у місті. Тут питання в різниці в тарифах, закладених у розрахунках ЖЕКів у 2012-му та нових розцінках обленерго. Були відключені 5 об'єктів по вулиці Камкова жилих домів або жилих комплексів. На сегодняшний день точно так у нас Береславское шоссе отключили. Перед этим вы, наверное, слышали, что были проблемы по Блюхера 2-4. С чем это связано? Это связано на сегодняшний день, к сожалению, к систематическим повышениям цены тарифа на электроэнергию. На сегодня у того же ЖЭКа заложено в статье затрат 24 копейки. А по факту выставляется уже ват ЕК «Обленерго», ЧПАТ ЕК «Обленерго» 99 копійок. І така різниця спричиняє величезні борги. Лише на одному комунальному підприємстві – 150 тисяч гривень. Компенсувати такі суми міський бюджет не в силах, та навіть борг мешканців багатоповерхівки у 64 тисячі не є приводом не створювати ОСББ. Є договірні, ще раз говорю, обов'язки, які вирішуються в відповідності з діючим законодавством, или полюбовно, можно так сказать, или согласно судебных решений.
вновь созданное юридическое юрлицо не несет ответственности при создании за предыдущие долги. За запевненням Віталія Лисенка, ОСББ на Комкова 90 буде створено у строки. І вже тоді об'єднані співвласники укладуть нові договори з постачальними компаніями. А доти ходитимуть пішки на свої поверхи. Юлія Кісліцина, Григорій Шматко, Олексій Соловйов, телеканал «Скіфія». Влада області продовжує ремонтувати дороги в регіоні. Наш край повинен стати взірцевим та привабливим для ще більшої кількості туристів. А стан дорожнього покриття – один з показників безгосподарності чи навпаки – умілого господарювання. Наша знімальна група бачила, очільники області ремонт доріг контролюють особисто. Ця ділянка між Білозиркою та Камишанами планується відремонтувати трохи більше 3 кілометрів зазначеної дороги, на яку використають близько 15 мільйонів гривень. Нова дорога сучасна, безпечна, з вибійниками, знаками, розміткою, з новим якісним покриттям. Зараз в Херсонській області розпочинається другий етап ремонтних робіт. Перший – це був ямковий ремонт доріг, коли вводили в експлуатацію дорожні покриття до курортного сезону. А тепер розпочато поетапну роботу з поточного ремонту доріг. Наша сьогодні задача – створення туристичної інфраструктури нашого регіону. Сьогодні на побережжі Чорного моря до нас приїжджає порядка 3 мільйонів туристів. Сьогодні наша задача – хоча б 10% туристичного потоку направити в сторону Білозерського району, в сторону Ніжньодніпровського парку, щоб люди побачили красоту Білозерки, Станіслава, Олександрівки і Кизимиса, і взагалі цієї частини, куди дійсно прикасається з Ніжньодніпровським парком. Буде тут і розширення. В тих місцях, де 6 метрів, ми будемо розширити до максимально, там можливо лише 7 метрів зробити це на тих поворотах, бо там опори електромереж мішають, тому більше 7 метрів ми не зможемо зробити. А взагалі план стоїть, щоб ця дорога була вся 8-метрова. Єдине там, де будуть мости і ці, там, де електроопори будуть заважати, то там буде 7 метрів. Це буде безпечна дорога, вже сучасна. Звертаючись до громадськості, чиновники наголосили, що готові встановити намет на кожній ділянці для здійснення контролю за ремонтом дорожнього покриття. Кожний водій зобов'язаний перевіряти якість робіт – це спільне завдання усіх жителів області. Це не є ямковий робіт, ремонт робіт, це є поточний середній ремонт, який він дуже регламентований і його прозоро перевіряти. Ширина, висота, якість асфальту, все. Тут це не ямку якусь там заміряти, кожну треба і так далі. Тут все просто. Заміряли і перевірили. Тому закликаємо всіх, громадськість, закликаємо журналістів, звертайтеся, просто людей, які активні. Кожен водій зобов'язаний перевіряти якість робіт. Кожен водій, себе поважаючи. Зупинитися, спитати, що і як і так далі. Це наше завдання спільне. Аліна Мокляк, Роман Царьов, телеканал «Скіфія». За інформацією з різних джерел, минулого року у Генічеському районі відпочили та оздоровилося близько 500 000 людей. Цифри за позаминулий набагато нижчі. Нинішній курортний сезон у розпалі і говорять, що місця на Арабатській стрілці треба бронювати заздалегідь, а на пляжах – повно відпочивальників. Не повіривши на слово, наші журналісти відправились на узбережжя Азовського моря. З відрядження привезли цикл відеоматеріалів. До вашої уваги перший з них. Голова Генічеської держадміністрації Олександр Воробйов вперто не визнає ввірений йому президентом район прикордонним. Просто він на адмінмежі, та й то ненадовго. Численним гостям не нарадується. Сезон просто вибуховий. Попри те, що поруч окупант грає на нервах і на Донбасі ніяк не вгамується. Для того, щоб відбувся сезон минулого року, я, по-перше, зробив все з особистою з працею з керівником Генерального штабу Муженко, з Полтораком, міністром Збройних сил України, особисто питаннями вирішували, що зробити, щоб люди відчули, що ми тут не хочемо розвитку цієї території. Ми відвели війська, але ж на ту відстань, яка відповідає всім вимогам по захисту і безпеки району. Заходи безпеки в районі посилені. Окрім військових, задіяні і інші формування. Та робиться все це не показово, бо в людях можна посіяти паніку. Натомість вони бачать, як хоч і поступово, але місцина ця змінюється. У Генічеську завершили реконструкцію центрального міського пляжу, яка тривала 2 місяці. Встановлюють сонячний годинник. І хоча роботи ще не закінчені, час вже звіряти можна. За короткий термін відновлення
оновили вокзал, облаштували кімнату матері і дитини. Нові каси, є місця для інвалідів, європейські туалети, розширили перони. У цьому була нагальна потреба, адже дістатися тепер з різних куточків не тільки України до Генічського району простіше навіть, ніж з обласного центру. Тут іде, якщо коротко, так, що ми зробили з Міністерством інфраструктури, з Укрзалізниці, з керівниками Придніпровської залізниці, 26 потягів у цей напрямок, Новоолексіївка, Генічеськ, двоповерховий потяг чеського виробництва. Я навіть такого в Києві не бачив. На Дніпро через Запоріжжя цілорічно курсують комфортабельні і з прийнятними цінами на квитки електрички. Для місцевої молоді стала доступнішою вища освіта. На літо взагалі сюди намагаються залучити якомога більше молодих людей. Для студентів реалізовують низку проєктів. І тут вони не тільки відпочивають, а всерйоз розмірковують над тим, як розбудувати Україну. У пригоді може стати думка досвідченого менеджера. Кошти роблять кошти. Ну, іншого принципу немає. Без того, що ми не будемо вкладати, ми не зможемо щось взяти з цієї території. Пан Воробйов з любов'ю називає цю місцевість Арабатськими Еміратами. І впевнений, що коли вже не конкурувати з арабами, то максимально наблизитись до рівня провідних міжнародних курортів нам до снаги. Бо у природно-кліматичних умов району у світі майже немає конкурентів. І чекає, що держава усіляко цьому сприятиме. Генічеський район, Арабатська стрілка, ну то я кажу, що то жемчужина така, то діамант, який потребує огранки і оправи, але ж державної. Ну не може підприємець і інвестор робити все. Все є моменти від нього незалежні. Наталя Верлата, Тетяна Яременко, Станіслав Яременко, телеканал «Скіфія». Україна – кордон АТО. Під такою назвою відкрилась виставка Беати Куркуль у залах Херсонського художнього музею. Експозиція литовської художниці особливо цінна тим, що в її роботах – образи справжніх бійців, котрі захищають нашу державу на сході України. Бачила виставку і Світлана Піцан. Виставка литовської художниці вирізняється з багатьох інших експозицій, що відкриваються в нашому місті. Адже герої її картин – це діючі військовослужбовці. Беата Куркуль раніше жила у Литві та, одружившись з українцем, переїхала до Києва і з початком бойових дій на сході України стала волонтером. Спілкуючись з бійцями, вирішила передати їх образи у графічних роботах. В них емоції та миттєві хвилювання воїнів, розпач і любов мужніх чоловіків, котрі захищають нашу Україну. Большинство этих картин возникло действительно под влиянием общения с бойцами, в первую очередь пограничниками, подопечными пограничниками. Большая их часть возникла даже при их непосредственном участии. То есть пограничники выполняли роль консультантов, иногда сами пограничники подавали какие-то идеи. И, в первую очередь, они обеспечивались материалом, это фотографиями, какими-то своими воспоминаниями, рассказами, делились мыслями своими. На відкриття виставки прибули прикордонники Азово-Чорноморського регіонального управління, представники обласної та міської влади, волонтери, громадськість. Ваші роботи, перш за все, заставляють і піднімають моральний дух прикордонників, загартовують почуття патріотизму під час виконання службових завдань з охорони нашої країни, наділяється відповідальності регіонального управління. Прикордонники на нульовому рубежі чи в холодних окопах, на морських катерах чи в бліндажі, схилившись над пораненим товаришем, або тримаючи на руках дитину. Кожен сюжет взятий з життя, справжнього життя людей, які нас захищають. І цим особливо цінні картини Беати Куркуль. Мені здається, що в наших картинах оце дороговказ нашої поведінки. Ми не маємо сіяти ворожнечу. Безумовно, ми маємо подолати ворога. Безумовно, ми маємо відстояти свої кордони. І судячи по цим картинам, наші чоловіки нам це здатні. Наші чоловіки це зроблять. Картини пані Беати надзвичайно емоційні. Її надихали бійці, котрі у цій війні з Росією відчули гіркоту втрат, проявили мужність і стійкість в надлюдських умовах. І в кожній роботі ми відчуваємо не тільки думки воїнів, а й захоплення авторки їхньою мужністю та людяністю. Я також уважно дивився на ці картини, і мені більш переконали, можливо, надали якийсь, знаєте, такий поштовх оптимізму. Це буде добре, називається картина, якщо не помиляюся. Дійсно, у нас все буде добре.
Поки такі хлопці захищають, поки такі люди взагалі наші державі є. Ці картини потрібно провести по всій Україні, щоб вся Україна бачила і вся Україна відчувала ту загрозу, яку зараз несе нам північний сусід. Мені дуже приємно, від всього серця я хочу подякувати вам за ці картини, за те, все, що ви робите на благо нашої рідної України, а можливо для всього світу. Україна бореться і не здається, зокрема і на картинах Беати Куркуль. Виставка литовської художниці «Україна. Кордон. АТО» експонується у художньому музеї і відкрита для херсонців та гостей міста. Світлана Піцан, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія». Це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам миру і злагоди. Хай щастить! Сьогодні вночі та завтра вдень по місту і області очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 13-18 градусів, вдень 24-29. По місту вночі 14-16 і вдень 26-28.